Це дебатний клуб Хемлокської академії. І скільки у вас учасників? Двоє. Вона і я. Він і я. Вона і він. Він і вона. І я і він. Чесно кажучи, я вже забув, з якого ви клубу. З дебатного. Шалена ненависть. Щоб чогось досягти, вам двом треба порозумітися. Вартість вищої освіти? Ваша освіта важлива, як ніколи. Досить! Забудь про неї і зосередься на вступі у Єль. Потрапиш на ці змагання, отримаєш повну стипендію у Гарварді. Ви найкращі оратори країни. Разом ви потрапите на чемпіонат штату. Усі готові? Треба знизити витрати на освіту. Чому вони так швидко розмовляють? Вимовляєш більше слів, отримуєш більше балів. Але ж не зрозуміло, про що вони говорять. Ти не розумієш? А ти? Ніхто не розуміє. Ми ніколи не погоджуємося. Різна стратегія, розпорядок дня. І що робити? Можна? Ні, не чіпай. Я... На кону ваше майбутнє. Усі знають, хто головніший у цій команді. Луна заслужила на це. Ми обидві любимо своїх діток. Рада тебе бачити, Емі. Ну, удачі твої малій. Справа тут неудачі, Джулія. Я все роблю сама. Це вже звичка, готуватися разом. У мене нема хисту. Я не згоден. Звичайно, не погоджуватися з опонентом – це наша візитюка. Я ненавиділа тебе усе життя, бо вважала, що і ти мене ненавидиш. Переклад та озвучення Дзюськи крапка. Здається, шкільне життя пройшло повз. Я був занадто зайнятий домашкою, тестами, дебатами. Дійсно успішні люди, незважаючи на те, вступили вони до омріяного університету чи ні, продовжували йти до своєї мети. Може, це допоможе мені поступити, а може ні. Я просто хочу виграти. То вперед! Банка цукерок. Матір Божа.